Сотні поранених та скалічених українців, чоловіків, жінок, дітей – це результати війни, яку Росія розв'язала проти нашої держави. Як у цих умовах працюють лікарі? І чи витримує це страшне випробування наша медична система? Про це ми будемо говорити з Віктором Ляшком, міністром охорони здоров'я України. Він зараз на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю. Тож, перше, чи забезпечені лікарні усім необхідним? Чи вистачає лікарів? І скільки іноземних медиків приїхало в Україну? Бажаю здоров'я. Чи забезпечені лікарні? Так, забезпечені. Але ми повинні розуміти, що ми в умовах війни. І не скрізь однаково можна зробити підвіз необхідних лікарських засобів, медичних виробів, оскільки весь час тривають бойові дії, порушені логістичні маршрути. І все це коригується майже щогодини, коли виїжджає той чи інший автомобіль. Але те, що ми сьогодні відмічаємо, що в нас, в принципі, медичні працівники, лікарні працюють, безперебійно працюють і надають медичну допомогу там, де це можливо. Чому кажу там, де це можливо? Тому що з початку війни ворог обстріляв вже 139 лікарень. 10 лікарень знищено повністю, і там уже не можна надавати медичну допомогу, і ці лікарні будуть відновлюватись з нуля. Це буде нове будівництво, яке, маю надію, розпочнеться якомога швидше. Що ми сьогодні маємо? Сьогодні ми залучили до роботи в Україні 155 іноземних медичних працівників. Наразі також розгорнули 2 польових шпиталі, не буду називати місце дислокації їх, і на підході розгортання 3-го шпиталю для того, щоб надавати медичну допомогу і всім, хто її потребує, в більш безпечному місці, там, де немає активних бойових дій. Плюс відпрацьований коридор гуманітарний з країнами Європейського Союзу, куди ми госпіталізуємо наших, в першу чергу, діток з онкологічними хворобами, для того, щоб вони отримували медичну допомогу в безпечних умовах. Вже більше 309 дітей перенаправлено, таких 6 гуманітарних конвоїв було зроблено, і вони, ці дітки, отримують медичну допомогу вже сьогодні в клініках Європейського Союзу. Чи, пане міністре, чи виявилася наша медицина катастроф готовою до війни? Дивіться, ми просто, це якби система побудована таким чином, що ми розуміємо, як працювати в таких умовах. І війна в Україні через загарбницькі дії Російської Федерації розпочалася ще в 2014 році, тому в нас були відпрацьовані маршрути евакуації тяжко поранених, а також людей, які постраждали від обвалів будинків, зокрема з політравмою. І ця система сьогодні в нас працює, я б сказав, працює на досить високому рівні, і робимо все можливе, щоб рятувати життя українців. Плюс система екстреної медичної допомоги, яка сьогодні працює на передовій, найближче до зони бойових дій, забирають поранених, доставляють їх до лікарень, також показує, що все на належному рівні. І з великою подякою хочу всім медикам подякувати за їхню роботу, а зокрема і бригадам екстреної медичної допомоги. Також вчора в нас повернулася бригада екстреної медичної допомоги, яку захопили терористи в заручники, оскільки вони їхали по Харківській області, це відбувалося, їхали супровідом гуманітарного коридору, і їх забрали. У нас майже добу не було зв'язку з хлопцями, але зараз повернулись. Вчора мав з ними телефонну розмову, бойовий дух хлопців не зломаний, вони завтра приступають знову на чергування, будуть працювати і при можливості рятувати життя українців. Пане міністре, чи забезпечені, чи вдалося владнати збити ажіотаж серед населення? Ми знаємо, що люди кинулися скуповувати ліки, медикаменти. Я сам особисто стояв в черзі в аптеку десь 1,5 години. Я думаю, що я не один такий далеко. І від себе додам, чи будуть якісь заходи вжиті щодо господарів аптек, а ми знаємо, що лише у Києві купа аптек, котрі стояли зачинені. Чи буде якось вирішуватися ця проблема? Дивіться, ми ж повинні розуміти все ж таки, що людський страх і
відповідальність за збереження свого здоров'я, вона превалює. І багато аптек не відкрилось через те, що люди, які працювали в цих аптеках, також евакуювались з міста, де є обстріли, де йдуть активні бойові дії. Але вже сьогодні на зараз ми бачимо, що зовсім інакша ситуація з аптеками. Перелаштувались логістичні ланцюжки, і ми постійно проводимо наради як з аптечними мережами, так і з дистриб'юторами, які поставляють лікарський препарат, так і з виробниками. Всі наші ці три ключові ланки сьогодні працюють так, як можна працювати в умовах війни. І ми допомагаємо як держава для того, щоб ліки поставлялись і аптеки працювали. Навіть якщо ми говоримо про місто Київ, то на сайті таблетки.ua можна побачити працюючі аптеки. І сьогодні кількість аптек, яка працює, здатна задовільнити той попит, який є в місті Києві серед мешканців міста, які залишились. Потенційно ми працюємо з мережами, щоб ще більше і більше аптек відкривалось, зробили певні управлінські рішення, дозволили в аптекам працювати не тільки фармацевтам, а й студентам, і викладачам, для того, щоб люди, які перебувають сьогодні в місті, могли допомагати робити свій вклад в перемогу над ворогом і прийти попрацювати в аптеці, якщо їхнє основне робоче місце сьогодні там або не працює, або зараз на простої стоїть, для того, щоб всі, кожен на своєму місці, робив певний вклад в допомогу. Є виникли певні питання з постачанням ліків, з наявністю ліків серед тих груп препаратів, яких був ажіотаж, коли скуповували набагато більше, ніж потрібно для конкретної людини, навіть з хронічною хворобою. Але зараз вже все систематизовано, ми розуміємо ці групи товарів, які найбільше були розібрані, відпрацювали це з дистриб'юторами. Зокрема, це такі препарати, як тиреоїдної групи для хворих з щитовидною залозою. Уже вони приїхали в Україну розмитнені і пішли поставки по аптекам. Я думаю, це питання вже найближчим часом буде закрито, і якщо не буде визиватись ніякого додаткового ажіотажу, то все буде нормально. Хотів би наголосити, що ці препарати, вони не призначені для профілактики радіоактивних аварій, як комусь так здавалось, тому їх вибрали навіть ті люди, яким він цей препарат не потрібний. Якщо він у вас є в наявності, то краще поділитися їм з тим, хто його потребує. Пане Вікторе, ще одне питання, дуже коротко, якщо можна. Яка ситуація з ковідом? Таке враження, що на тлі війни коронавірус просто в нас зник. Він не зник, і сьогодні в лікарнях 4020 пацієнтів перебувають саме хворих на коронавірусну хворобу, і в лікарнях залишились саме тяжкі хворі, які потребують кисневої терапії. В середньому, по статистиці, в день ми реєструємо від 5 до 6 тисяч випадків коронавірусної хвороби, але це ті заклади охорони здоров'я, які можуть звітувати. Бо ми розуміємо, що ті лікарні, які на півдні або на сході, які ведуться активні бойові дії, там не звітують про кількість випадків коронавірусної хвороби, бо їм зараз не до цього, вони повністю переналаштовані на військові рейки роботи, і вони рятують життя, зокрема, беруть травму, поранення і інші речі. Пане міністре, я дякую вам. На зв'язку зі студією був Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Будьте здорові, на все добре.